Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 13 лютого був Всесвітній день радіо. А хто ж його винайшов? Існує багато версій, за однією з яких один із батьків радіо, вважають, є Гульєльмо Марконі. Як це відбувалось і загалом, яка його історія? Давайте про це дізнаємось, а заразом і розглянемо монету, присвячену сторічному ювілею з дня народження Гульєльмо Марконі, номіналом 100 італійських лір 1974 року карбування. Скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Сьогодні йтиметься про радіо, а якщо точніше, про людину, яку частина світу вважає винахідником цього революційного пристрою. Незважаючи на те, що в сучасному діджиталізованому світі, що переживає четверту інформаційну революцію, все менше місця залишається для традиційних медіа, чи то газети або телебачення, примітне те, що саме радіо не здає свої позиції, залишаючись як популярним засобом розваги, так і рятівним джерелом інформування населення в екстремальних ситуаціях. Тому слід нагадати, що 12 грудня 1901 року відбулася одна з найбільших визначних подій в історії розвитку радіо – перша міжконтинентальна передача радіотелеграфічного сигналу на відстань більше ніж 3500 кілометрів видатним італійським вченим-фізиком Гульєрмо Марконі. Саме ця технологія бездротового зв'язку була попередником радіо, телебачення, супутників та інтернету. Гульєльмо Марконі народився в Болонії у родині великого землевласника. У 13 років вступив до технічного інституту в Ліворно. 1894-го під впливом посмертно виданих праць Генріха Герца, а також Ніколи Тесла, зацікавився питаннями передачі електромагнітних хвиль і став учнем професора з фізики Болонського університету Аугусто Рігі, що займався дослідженнями в цьому напрямку. Тоді ж у маєтку свого батька почав досліджувати сигналізацію за допомогою електромагнітних хвиль. 1895 року Марконі послав бездротовий сигнал зі свого саду в поле на відстань 3 кілометри. Тоді ж запропонував використання бездротового зв'язку Міністерству пошти та телеграфу, але одержав відмову. На початку 1896 року приїхав до Великої Британії, де продемонстрував свій апарат. За допомогою абетки Морзе передав сигнал з даху лондонського поштамту до іншого будинку на відстань 1,5 кілометри. Винахід зацікавив великого фізика Пріса, який був директором британської пошти і телеграфу. Під його керівництвом Марконі повів подальші роботи. 2 червня 1896 року подав заявку на удосконалення в передачі електричних імпульсів і сигналів і апаратури для цього. 2 вересня 1896 здійснив першу публічну демонстрацію свого винаходу на рівнині Солсбері, добившись передачі радіограм на відстань 3 кілометри. Як передавач Марконі застосував генератор Герца в модифікації Рігі, як приймач – прилад Попова, створений на основі приладу Лоджа, у який Марконі ввів розроблений ним вакуумний когерер, що підвищив стабільність роботи приладу і його чутливість, а також дросельні катушки. 2 липня 1897 року одержав патент і вже 20 липня створив і організував велике акціонерне товариство Marconi & Company. Для роботи у своїй фірмі Марконі запросив багатьох відомих учених та інженерів. Улітку того ж року здійснив передачу радіосигналів на 14 кілометрів через Бристольську затоку, у жовтні на відстань 21 кілометри. У листопаді того ж року побудував першу стаціонарну радіостанцію на острові Вайт, забезпечивши зв'язок острова з материком на відстані 23 кілометрів. У травні 1898 року вперше застосував систему настроювання на принципах, відкритих у попередньому році Олівером Лоджем. Запатентував її в 1900 році патентом 7777. У тому ж році відкрив в Челмсфорді перший завод бездротового телеграфу, на якому працювали 50 співробітників. В грудні 1901 року організував перший радіозв'язок через Атлантичний океан, передав букву «С» абетки Морзе. Наприкінці наступного року було налагоджено регулярно трансатлантичний радіозв'язок. На реверсі монети зображена антенна радіопередавача, що винайшов Марконі, із зображенням радіохвилі у високій вершині. Праворуч у 2 рядки вказані ювілейні дати – 1874 рік народження науковця та 1974 рік карбування ювілейної монети до сторіччя винахідника. Ліворуч номінал 100 лір та знак монетного двору «Р» – Рим, також у 2 рядки. Під зображенням антени по центру прізвище та ім'я – Гульєльмо Марконі.
На аверсі по центру розміщено портрет Гульєльмо Марконі, винахідника радіо. Нижче п'ятикутна зірка та ім'я гравера – Монассі. По колу легенда, назва країни італійською Республіка Італіано. Монета виконана зі сплаву акмоніталу, неіржавної хромистої сталі. Вага 8 грамів, діаметр 27,8 мм та товщина 1,7 мм. Гурт рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі в Римі тиражем 50 мільйонів екземплярів. Підкорення океану примножило і без того шалену популярність Марконі. Власники великих суден стояли у черзі, аби встановити на борту радіостанцію і мати постійний зв'язок з берегом. Причому він використовувався не лише з метою навігації та безпеки. На океанських лайнерах стало модним випускати бортові газети, новини для яких приймались радіотелеграфом. Лише уявіть, початок минулого століття, ви на кораблі у відкритому океані і щоранку отримуєте газету зі свіжими новинами. Станція Марконі була встановлена і на борту Титаника. Більше того, сам Гульєльмо з дружиною були запрошені у першу подорож найбільшого у світі лайнера як почесні гості. Але за щасливим випадком невідкладні справи завадили вченому потрапити на борт саме цього корабля. У ніч проти 15 квітня 1912 року Титаник зіштовхнувся з айсбергом і почав тонути. Гульєльмо Марконі помер у віці 63 років, переживши кілька серйозних серцевих нападів. Існує думка, що причиною проблем зі здоров'ям були дослідження мікрохвильової технології. Марконі, безперечно, змінив історію людства і вписав у неї себе золотими літерами. В той час, як його однопартієць Беніто Муссоліні закінчив життя повішеним головою вниз на площі в Мілані, Марконі, попри політичні погляди, здобув світову славу. Його іменем назвали університет, аеропорт, міст і футбольний клуб, астероїд і кратер на місяці, а портрет багато років карбувався на купюрі у 2000 лір. Адже саме завдяки цій людині поруч з вами зараз радіоприймач. Цікава монета, погоджуєтесь? Залишайте ваші враження про монету в коментарях, пишіть, чи маєте ви її в своїй колекції. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!